Клана – Україна. Новий сервіс для купівлі за кордоном. Що ми маємо для бізнесу і для звичайних покупців? 23 березня 2022 року в Україну зайшла фінтех-компанія Клана. Сервіс дозволяє за гривні купувати товари за кордоном. Цю новину опублікував Мінфін, посилаючись на працівника цієї компанії Олександра Кутового. Він виклав пост 23 березня і відзначив, що... Одна з головних цитат, щоб ви зрозуміли, що відтепер, наприклад, можна замовляти захисний еквіп чи снаряду в Стокгольмі, сидячи в Житомирі, за гривні з України, а з логістикою місцеві волонтери вже без проблем якось допоможуть. Більше ви можете почитати в пості цього працівника, а я звертаю вашу увагу на те, на сайті Клана, клана.com, да, потім є Клана для бізнесу. А що ми важливого, що я перевела і знайшла про цей сервіс. Сервіс Клана дозволяє за гривні купувати товари за кордоном. Клана запрацювала для власників українських банківських карток. Кредитні продукти поки що для українців недоступні. Клана – це фінтех-компанія, сервіс по оплатам, який мають більше, ніж 400 тисяч онлайн-магазинів світу. Часто він являється єдиним в закордонному онлайн-магазині. Країни, де активно працює Клана – це Скандинавія, Європа та США. Клана – це шведська фінансова компанія, яка надає онлайн-фінансові послуги, такі як оплата в онлайн-магазинах, прямі платежі, а також платежі після покупки. Що це значить для бізнесу? Ви отримуєте оплату наперед і в повному обсязі, а ваші клієнти отримують можливість оплатити пізніше або через певний час. Об'єднавшись із Клана, ви отримуєте більше, ніж просто набір сучасних способів оплати. Ми працюємо над покращенням повної подорожі клієнта до покупки. Друзі, якщо ви згадаєте, якщо ви переглядали Etsy Payments, які там платежі доступні, то серед них також був Клана. Тут ось на сайті Клана для бізнесу, да, розписано, з ким вони співпрацюють, в яких сайтах є оцей спосіб оплати. До чого я веду? Якщо вам цікаво, ви на сайті Клана.com можете все подивитися та вивчити. Я вам показую це як новину, щоб ви знали, що сервіс Клана уже зробив перший крок та працює в Україні. Ось він такий на певному етапі. Він працює більше, я б сказала, для нас, як для фізичних осіб, які можуть купувати за кордоном. А для бізнесу, якщо ви працюєте з маркетплейсами, то дуже часто, що Клана вже інтегрований у маркетплейси. А якщо ви доволі великий бізнес, то ви можете зайти на цей сервіс та почитати, як інтегрувати, які умови співпраці з більш крупним бізнесом за кордоном. Друзі, з вами була Прохоровська і Світлана. Я вірю в нашу перемогу. Я вірю в те, що перемога вже поряд. Слава Україні!